У Маріуполі 19 гривень 14 копійок, в Ужгороді 25 гривень 61 копійка, а в Кіровограді 25 гривень 90 копійок. Це загальна вартість за кубометр водопостачання та водовідведення. І це три регіони, де ціна за послугу найдорожча. Найдешевше у місті Луцьк, де загальна вартість сягає всього 11 гривень 52 копійки, та вже незабаром для жителів обласного центру Закарпаття цілком імовірно вартість води підвищиться ще близько на 30%. Ми змушені при змінах мінімальної заробітної плати, при змінах вартості електричної енергії, знаємо, що відбувається, при змінах там вартості реагентів, тобто всього того, що необхідно для постійної цілодобової роботи, ініціювати на розгляд нашого регулятора. Ми чекаємо дати, на яку буде призначено засідання НКРЕКП з прийняттям цього регулярного акту. Документи щодо коригування тарифу на 2019 рік та встановлення його на наступний Ужгородський водоканал вже подав. Одночасно комунальне підприємство скерувало на погодження й інвестиційну програму за рахунок прибутку та амортизації. Тож ми запитали в ужгородців, чи готові вони платити більше. Куди ще? Ти нас і так багато. Ми саме багато платимо по всіх містах, ми саме багато платимо. Скільки ми на місяць платимо? 300, 350. Інколи 400, двоє дітей. Звичайно, що не готові, але куди нам діватися? Що ніколи не митися, не мити посуд. Звичайно, що не готові. А хто кого буде спрашувати? Платіжка прийде і все, і буде чим заплатимо. Любе підвищення – це негарно. Прожити треба, і на газ треба, і на воду треба, і на життя треба, а я сам один. А мені 2000 – то це не гроші. Побачу. Водка на 53 гривні. 53 гривні. Два кубіка всього використав. То треба ж помитися, що зварити треба, розумієте. І я вже ощадно берусь. За якість, так. Да. А за погану – ні. Якщо це вимушено, якщо немає іншого варіанту, да, ми будемо платити 30 гривень, ну, ніхто не залишить місто без води, але наскільки ефективно використовують ці кошти, які ми оплачуємо, ну, це вже друге питання. Має бути створена якась комісія з депутатського корпусу і з інших фінансових установ і мають надати цьому оцінку. Тому що, наскільки я розумію, в обласному центрі на Закарпаття найвища ціна на Україні. Ужасно погано я відношуся. Уже досить підвищувати. А як може вплинути на якість води? Що вони встановлюють? Хлорка? Не можна митися. Алергікам взагалі з ума сойти можна, як хлорка все випаровується, коли миєшся. Відповіді містян різняться і в питанні якості води в Ужгороді. По сравненню з другими городами, хорошо. Може, там десь в тому районі, там десь, це у нас хорошо, здесь хороша вода. Ні, ми з крану не п'ємо. Ну, якось сумніваємося в її якості. Робили нову систему, і вона не працює. А дає і старої рваної, де там була колись каналізація. І ця труба в каналізації рвана, полопавши, і тече разом в цьому людям. Це антисанітарія. Я не можу про це писав кругом. Ну, ми її не п'ємо. Ми її не п'ємо. Ми тільки користуємося як технічною водою. Посуд. Ми набираємо спеціально, їдемо в Оріховиці. Набираємо в бутилі і так п'ємо. Ми її не п'ємо взагалі. Вода у нас для пиття вся привозна. А, ну, для таких бытових всяких нужд. І, ну, другий раз такий запах з крана, як будто це тече болото. Нема претензій до якості, нема претензій. Тут не можна сказати, що є якісь ці, тому що не було ні збою таких серйозних, ні в цьому році, ні в минулому році. Було, ну, нормально попереджали про профілактичні роботи, швидко ці всі речі усували, які були аварії, тут нема претензій. Варто додати, що з початку роботи водоканал міста Ужгород недоотримує величезну суму коштів через заборгованість. Близько 60 мільйонів гривень. 60. Тільки юридичні особи та бюджетні організації вчасно розраховуються за водопостачання та водовідведення. Сплата фізичними особами на рівні 80-85%. А от левову частку коштів майже 20 років боргує Коротнянська сільська рада. При загальному зборі і нарахуванні в місяць близько 6,5 мільйонів гривень дають близько мільйона плюса недоплати. І це і низько соціальні групи населення, це і категорії, які не отримують ні субсидії, ні пільги. Близько 20 – це заборгованість Коротнянської сільської ради.
На засіданні міської ради 25 липня депутати прийняли рішення про реструктуризацію боргу сільрадою. Тож, за угодою, установа має виплачувати близько мільйона гривень щороку з урахуванням індексації та відсотків. Сплачувати заборгованість частинами можуть і громадяни. Вони досягають графіку оплати заборгованості і може бути умова 50-30% оплату від відповідної заборгованості. Отож, якщо регулятор погодить підвищення вартості води, ось як зміняться тарифи. Кубометр за воду сягне 20 гривень 59 копійок, водовідведення – 13 гривень 15 копійок. Загалом з кишені доведеться сплатити 33 гривні 74 копійки.